сильна і слабка, сувора і ніжна, гарна та мудра жінка. Вона ніколи не буває такою сильною, як тоді, коли озброюється слабкістю. Мене звуть Анастасія Погосова, я бізнес-леді, актриса творчого об'єднання «Обичні люди», з деяких часів стендап-комік, багатодітна мама. Я займаюся всім і відразу, як казала про мене одна журналістка, жінка, яка все встигає. Настя, звізда моя, глазам не вірю! Ну, пригай на пальмочку, моя обезьянка. Боюсь, що обезьянка уже не так ловка. Все це зі мною вже сталося після 40 років. Тому я вважаю, що це моє досягнення. Мої діти, моя мама, сестра – це моя сім'я. І її сім'я сестри, друзі, вони всі мене підтримують, тому що я, як то кажуть, локомотив нашої сім'ї, яка задає тон усьому нашому великому роду. Мій тиждень закінчується своїм зошитом, в який я занотовую все, що я маю зробити, і починається він так само. Кожен день я намагаюся за 2-3 хвилинки підвести підсумки, що я встигла і що ні. Для того, щоб все встигнути, я записую, що треба зробити вдома. Ну, такі моменти, як завести дитину до лікаря або ще щось в школі відбувається в дітей. Я пишу, що мені треба зробити на роботі, з ким зустрітися, кому подзвонити. Без цього я б не встигла нічого. Я завалила конкурс XL-модель 2018. Вони мене не взяли. Я не пройшла. Як не пройшла? Чому? Тому що я худая. Опа! Всі з'їли. Я худая. Справи бувають цікаві, нецікаві. Важкі, які важко виконати, які легко виконати. Але чоловічих і жіночих справ не існує. Це мені кожен день довожу я і мої подруги, які займаються безлічю питань і безлічю бізнесів. Ну, хіба що є деякі вправи, які жінці без спеціальної підготовки важко виконати. Це фізичні вправи. Але я знаю жінок, які з спеціальною фізичною підготовкою дають фору і чоловікам. Тому жіночих і чоловічих справ не існує для мене. Якщо прийде жінка-сантехнік або жінка-електрик, я не буду вибирати між чоловіком і жінкою. Я буду вибирати між професіоналом. В мене є один корпус, який обслуговують чоловіки. І там чоловіки працюють покоївками. Оставайся у мене в отелі, all-inclusive повний, будеш у мене в шоу виступати. А що я буду робити? Настя, можна подумати, вони там щось роблять. Виходиш в фіналі, така красива, кланяєшся, всі тебе аплодують, а? Давай? Ну, фішка така буде. Ні, Юль, я же в Париж хочу. Я же завжди мечтала в Париж, на подіум, щоб висока мода, кутюр'є, папараці, а я стою така красива і розумію, мої форми в форматі. Кожна жінка, коли в певні обставини попадає, вона себе може проявити по-різному, тому що в жінці цілий світ. Ми народжуємо і хлопчиків, і народжуємо і дівчаток, і виховуємо хлопчики, які ведуть себе як дівчатки, дівчатки, які ведуть себе як хлопчики. І я не виняток, я у різних обставинах різна. Якщо не треба воювати, я буду самою мирною і самою ніжною кішечкою, але якщо треба приймати рішення і якісь непопулярні рішення, то я буду воювати. В житті мені допомагають три риси мого характеру. Це почуття гумору, це рішучість і, мабуть, мужність. Особливою повагою користуються в мене чоловіки, які допомагають своїм жінкам, в яких є малі діти. Коли я бачу татусів з колясочками або татусів в поліклініці з дітьми, мені хочеться піти і сказати, чувак, ти крутий. Єстественний відбір будемо проводити вдвоєм. Не вопрос. Кстати, неплохо кого-то подыскати для подруги. Настя! Давай сначала отберем для дела, а потом для твоего шикарного тела. А если мы совместим два этих увлекательнейших процесса? Настя, если мы это совместим в Турции, то за это здесь и посадить могут. Какая ортодоксальная страна. Да. Слушай, да. Вот в Париже, там нравы. Настя, ну не Париж, mm-hmm. Что я могу сказать. 12 років я була домогосподаркою і займалася лише дітьми і лише будинком. Тому так, як я це вже спробувала,
І я більше так не хочу, тому що в мене є ще інші мрії і інші ідеї. Але я вам скажу, що бути домогосподаркою – це теж дуже важка жіноча праця. І я аплодую жінкам, які цьому життя своє присвятили, які в цьому знайшли свій сенс. Тому що я трошки інакша, мені треба в світ. У мене є син, і він не бачив від народження. Я хочу, щоб він побачив цей світ колись, і хочу, щоб він був щасливий. І хочу, щоб мама жила довго і не хворіла. У мене досить земні мрії, як для жінки-бізнесвумен. Ви знаєте, мені повезло, тому що подарунки і увагу я отримую кожного дня, і від дітей, і від чоловіків. А на 8 березня я все ж таки хотіла, щоб ще раз ми згадали про те, яким нелегким шляхом пройшли жінки, щоб на сьогодні я могла сидіти отут в студії, розказувати про свій бізнес, розказувати про те, що, як я реалізувалася у житті, тому що ще нещодавно ми навіть не мали права голосувати. Ще нещодавно жінка не мала права вийти без чоловіка на вулицю. Ще нещодавно жінка не мала майнових прав в деяких державах. І ще нещодавно жінки просто були товаром. Мені хочеться побажати кожній дівчинці і кожній жінці. Перш за все, це зараз кажуть всі коучі, полюбіть себе. Ви унікальні, індивідуальні, і іншої такої не буде. Ви в цьому світі з якоюсь метою. Виконайте її.